хто з тому нами не важно, хто з ними. Слава Україні! Хто проти нас? Януковича на руках кров. Кров наших громадян. Бо це він. І його кінвері дали наказ. Щоб бути польовим командиром того, шановний Майдан, і є активістом Стецьків Тарас. Хочу сказати вам, що ви командиром того Майдану. Ми звільнені звітом цього. Хочу зробитися з цим режимом звернути. Ми звідси не зійдемо, добре вже знає. Ми маємо право з цим режимом. Режим стан перейшов межу, ми добре вже знаємо, Януковича на руках. Режим наших громадян перейшов межу, оце він. Януковича грудка в кров, стріляли по наших громадянуючих. Бо це він, Януковича на руках, або стріляли по наших мітингуючих. І тепер питання стоїть тільки так, чи буде небоже вони нас, їдуть люди зараз до Києва. Ми і ні, Рауді, інакше бути не може. Права вже сидіти в Києві. Їдуть люди зараз до Києва. Ми маємо зробити буде оголошений склад, буде революційний лідер Майдану, який буде керований нашим посольством. Янукович вже не є поза законом. Мусим брати ситуацію під тримання. Янукович вже нині. Йому можемо вести тільки Верховна Рада є. Ми з вами. Беручи під контроль в Україні. Беручи під контроль тільки ми з вами. Беручи під контроль Германа. Ми з вами право. Визначайте за себе створені, розсадити самовики, які прийдуть до нього, ми маємо говорить Беркут на Інститутській, шановні товариства. Якщо ви знаєте розташування вулиць, прилеглих до Майдану. Лікаря, кажіть, де? Друзі, зразу робимо коридор і цю людину, якщо є можливість. Де лікаря? Кажіть, чоловіки, будь ласка. Зробіть коридор, друзі, зразу робимо коридор і цю людину, якщо є можливість.
Хто несе чоловіка, будь ласка, до швидкої. Де бороду зробіть і щоб все одно людей не ще раз, де потрібно лікаря? Прохання до киян. Прохання до киян. Тут передання для... Чоловіки, допомога від першої барикади, якщо є можливість. Допоможіть чоловіку від першої барикади, якщо є можливість до медиків. Це швидше, допоможіть цій людині дойти чи донесіть її до медиків. Це швидше буде і ефективніше. Ми даємо можливість їй допомогти. Якщо ви знаєте розташування вулиць полеглих, прохання до киян. Шановні друзі, тут на Майдані. Прохання до киян. Функціонування потрібні. Прохання до киян. Дрова, теплі речі та взуття. Підрозділи, охорони порядку, тут жовта. Сьогодні дуже важливі для нас. Сьогоднішні дні дуже важливі для нас, друзі. Медики прийшли туди на це місце? Скажіть мені, будь ласка, щоб я знав. У нас один намет є. Ще раз, друзі, доброго дня. Слідкуємо за тим, що відбувається. У нас один обговорюємо, ділимось враженнями, думками. Я з вами. Принаймні до 13-ї, сподіваюся. Чому звук двоїть? Ну, я не знаю, зараз нормально чути мене? Сцена зараз мовчить поки що. На якість картинки, звуку не жалієтеся? Товариство, хочу вас заспокоїти, хто хвилюється за долю Майдану. Зараз відчувається певне піднесення людей багатше, воно стає все більше і більше. Відбуваються якісь рухи, загони пересуваються. Ну, власне, картинку ви з Грушевського можете бачити. Зараз прийшло повідомлення, от буквально декілька хвилин тому, що якесь перегрупування відбувається на Інститутській, Беркуту, мається на увазі, силовиків. Перебіг останніх подій загальновідомий, не буду повторюватись. Якщо є питання, будь ласка. Давайте. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий.
Слава Отцю і Сину, Кирилі Повтачанцеві, Пресвятая кровь ти помилована, Господи, очистити наші, плоди потрастили закони наші, святий посвятий середенощі наші, імені Твого ради, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, слава Отцю і Сину, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощай винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але вбити славу. І разом Твого родини, діємо радість, благодать на Марії, Господь з Тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, і збавиться душем нашим, Отче наш, що є Сина Небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас і покрав Божий. Богородице, діємо радість, благодать, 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 Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нам злого, бо Ти породила вина Твоя, і збавиться Богородиця. Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, і збавиться душа наша. Отче наш, Ти ж... Шановне товариство, будь ласочка, я ще раз перевірю звук. Нехай прийде царство Твоє, нехай... Зараз усуваємо проблему з подвійним звучанням. Бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наш.
наш, вищий Син на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавства. Богородице, Діво, радуйся, Богородице Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенні плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса, Відбавителя душна. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса, Відбавителя душна. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса, Відбавителя душі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови. Слава Україні! Слава Україні! Друзі, бачу, що тут трошки вже наводимо порядок по Майдану. Це правильно, тому що нам тут потрібен спокій, закон і порядок. Знаєте, робота, вона трошки відволікає від якихось думок. Але думати про щось погано не треба, все буде добре. Є нові об'яви. Почну з такої, щоб трошки вас підбадьорити. На першу барикаду просять бензопилу. Якщо в когось з собою є, то, будь ласка, віднесіть. Але до хлопців звертаюсь, є в цьому, в нашому наметовому містечку, там позаду треба взяти. Наступне. Хто сьогодні буде до нас приєднуватися на 18.00, якщо є можливість, можливо, автомобілем, старі шини, старі покришки. Вони необхідні нашим протестувальникам, нашим побратимам, які знаходяться там. Принести можна навіть і сюди з боку під сцену, ми передамо, ми знаємо, куди передавати. Дякую. Друзі, давайте нагадаємо нашим киянам, яких ми чекаємо. Київ!
Київ! Київ! Київ! Київ! Друзі, нагадаю вам ще раз, я щойно спускався до вас, спілкувався. Є бажання в жінок іти, ставати живим щитом перед Беркутом. Друзі, кажу, в цьому свій час, нічого не треба робити. Ми спочатку дочекаємося нашої величезної кількості людей, які до нас приєднаються. Ми все будемо робити організовано, правильно і в безпечний для нас спосіб. Так чи ні? І ще раз, друзі, наголошую, всі команди, всі подальші підходи, всі подальші плани оголошуються виключно зі сцени. Якщо хтось в толпі починає підбурювати, починає щось там казати, робити провокацію, що ми робимо, покажіть нам. Якщо потрібен лікар, що ми робимо? Ми вас тут дуже добре всіх бачимо. І будь ласка, не чуйте ніяких провокацій. Все робимо добре, все робимо осмислено і все робимо команди зі сцени. Дякую вам! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! До речі, щойно дивилися новини, передивлялися, була можливість. Харківська міська рада зробила заяву, що вони вимагають Верховну Раду терміново домогтися виконання отих законів ганебних, тоталітарних, що вони там прийняли. Це Харківська міська рада зробила звернення до Верховної Ради. Ганьба Харківській міській раді! Вони там себе, знаєте, в Харкові наробили, щось там накрутили, думають, що це може на цю Україну нести. Не буде цього, і їх там скоро не буде таких депутатів. Ще невідомо, як вони їми стали, так чи ні? Банду! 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 Отак, друзі, разом і до перемоги! Слава Україні! Навіть не хочеться його прізвища, тут, знаєте, аж неприємно казати. Друзі, давайте трошки, у нас є один з наступних виступаючих, правозахисник, відомий активіст, Олександр Данилюк, друга спільна справа, прошу. Шановні друзі, сьогодні в муках і крові народжується українська держава, та яку ми не мали з вами 22 роки. Сьогодні ми маємо зробити те, чого ми не робили багато-багато років. Сьогодні ми маємо стати і вистояти до кінця, захищаючи наше право бути суверенною українською державою. Так? Сьогодні, коли Віктор Янукович здійснив черговий державний заколот і підняв міліцію, внутрішні війська проти українського народу, він заслуговує на єдине, на революційний трибунал. Так, друзі? Сьогодні нам потрібні чесні військовослужбовці. Сьогодні нам потрібні чесні офіцери Служби безпеки України. Сьогодні нам потрібні чесні співробітники міліції, які не знають, що їм робити. Ми скажемо, що робити. Ми оголошуємо створення Національної гвардії, куди може перейти кожен офіцер разом зі своєю частиною. Національна гвардія сьогодні боронить Україну від державного заколотника Януковича, який фактично здійснює руками української міліції силову російську інтервенцію в нашу державу. Сьогодні ми маємо знати, що лише ті офіцери і солдати, лише ті працівники міліції, які перейдуть на бік Національної гвардії, є правдивими захисниками України. Всі інші є державними зрадниками і стоять на боці окупанта. Так, друзі? Чоловіки, які мають зареєстровану зброю, так само оголошується загальна мобілізація. Цілодобовий збір в інформаційному пункті спільної справи на Хрещатику на розі Прорізної.
Ми збираємося там для того, щоб наша Українська Республіка, яка боронить себе тут, мала свої збройні сили. Так? Дякую, друзі! Ми переможемо! Слава Україні! Я вважаю, що правильні справи, так чи ні? Тому що скільки це буде відбуватись? Оцих міліціонерів, вони воюють з власним народом. Вони повинні нас захищати, а не стріляти в нас. Так чи ні? Хто їм цю команду віддає, повинен за неї відповісти. Правильно? Банду! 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 Друзі, зараз трошки допоможіть там, хто збирає сніг, тому що нас буде ще більша кількість людей. Нас повинно бути на Майдані так, щоб не було слизько, тому що все можливо. І чим ми будемо безпечніші, тим буде краще. Тому, будь ласка, зробіть коло, хто чим там може допомогти, допомагайте. Це наша спільна справа, наша робота. Мішки? Зараз будемо шукати мішки, вас чутно дуже добре. Друзі, ще декілька невеличких об'єм. Те, що нам потрібно Майдану і потрібно вже зараз. Сніг випав. Якщо хтось має можливість принести якісь санчата дитячі, вони теж не завадять, тому що вивозити мішки зі снігом це буде зручніше. Хто має, будь ласка, приносьте нам сюди. Ми вже скоординуємо, куди далі. Також хочемо звернутися до наших друзів, наших побратимів, які знаходяться зараз там біля Грушевського. Друзі, там медики наші розпочали роздачу медикаментів. Тому, будь ласка, обережно, щоб їх також не зачепити. Дякую. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Зараз також отримали смс-ку, що в місті Луцьк зараз не працює жоден телевізійний канал. Це перевірена інформація. Можливо, це з погодою пов'язано, але щось, знаєте, дуже багато збіїв, як на сьогодні. Будемо цю ситуацію також тримати на контролі. Дякуємо вам. Слава Україні! Братове, потрібно 15...